А вже о 15-й у Раді почалися громадські слухання щодо ринку землі. Палкі дискусії між нардепами та представниками агробізнесу тривали понад 3 години. Які переваги та недоліки земельної реформи? Про це в матеріалі. Після ранкового засідання парламенту місця під куполом займають уже не тільки нардепи. На громадські слухання щодо обігу сільгоспземель прийшли і фермери, і представники аграрного бізнесу. Земельна реформа має бути про те, щоб кожен, хто вміє і хоче обробляти землю, але її немає, міг землю придбати або взяти в оренду, та кожен, хто з якихось причин не може чи не хоче працювати на землі, але має її у власності, міг її продати або здати в оренду за справедливою ринковою ціною. Завітав на слухання один з авторів закону про ринок землі міністр розвитку економіки Тимофій Милованов. Переконує, земельна реформа допоможе Україні залучити інвестиції та збільшити доходи бюджету. Нам потрібні довгі дешеві гроші для того, щоб аграрна галузь могла розвиватися. На сьогодні додана вартість в Україні з гектару в 2 рази менше, ніж в Польщі. Нормальна робота ринку землі принесе лише за 3 місяці наступного року близько 9 мільярдів додаткових гривень росту ВВП, за нашими оцінками. Однак механізми земельної реформи недосконалі, переконують в опозиції, наголошують, усе потрібно робити поступово. Спочатку повинна бути отримана земля в собственность, должен быть проведен референдум по вопросам продажи и введения рынка земли. И только после этого можно решать те проблемы, которые наметила себе власть сделать в скоростном режиме в угоду Международному валютному фонду, международных финансовых организаций и в угоду внешнего управления, которое, к сожалению, введено в Украине. Шановні, після того, як ви відкриєте ринок землі, бабусі мене питають, по чому буде коштувати шматочок на кладовище? Куди повертатися після того, як ви розпродаєте всю Україну? Не бійтеся провести всеукраїнський референдум. Люди в нас розумні, і вони дуже добре вам нададуть відповідь, продавати чи не продавати, як продавати, кому і коли. І довіряють ли вони сьогодні тим продавцям, які хочуть розпродати нашу країну? На слуханнях виступали і прихильники ринку землі, утім аргументи не спрацювали. У противників свої методи. Демонстрували навіть епізоди з фільмів. Цар знає, що робить. Государство не обідніє. Забирайте. Ті депутати, які будуть голосувати за ці закони, вони розпочинають руйнівне протистояння по усій країні. Забули про тих, хто формує 40% валового внутрішнього продукту. Забули про нас з вами. Я не вірю. І у нас сьогодні, колеги, останній шанс зупинити тих, для кого Україна не є рідним домом. Чи відкривати ринок землі депутати хочуть вирішити вже до кінця цього року. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер».